це нестандартне рішення Заходу. Для них це ризиковане рішення, оскільки це створює прецеденти. А в Росії зараз відбувається після оголошення Америкою санкцій, нової порції санкцій, відбувається жах фінансовому ринку. В них повністю долар уходить в тінь. І це вже визнають навіть російські фінансисти, які наближені до влади. Ну, ймовірніше за все, буде розширений вплив китайського юаня на Росію, і Росія остаточно перетвориться ще й фінансову колонію Китайської Народної Республіки, але це окремі процеси. Тим не менш, суверенні активи Центробанку Російської Федерації будуть працювати на Україну. І це найбільш втішна і гарна новина.